всієї Європи так глибоко стурбовані, що деякі навіть убиті. Чи частіше ютуби, щоб тутешня жорстокість не разила твоїх громадян? Деякі з наших ніколи тебе не побачать на власні очі. В тебе те, що зі зором Європи, ти вперто не бачиш вибитих їхніх очей і вогнепальних ран. Деякі не зможуть руки тобі дати, не гнівайся, Європа. Хіба що протези, торкнутись культури твоєї минулих віків. Сторожи свої межі, Європа, щоб тебе не торкнулося раптом. Прислухайся на всяких пожежних, чи ми кричимо ще від армійських прикладів чобіт і кийків. Діти наші виростуть злими, Європо, нинятимуть віри істеричним і сльозливим новинам твоїм про бездомних тварин. Ти їм вибач. Не дивуйся, нас тут відстрілюють, наче скажених, патронами для вовків. Що ти робила тим часом? Звіряла пропалих і мертвих? Мила руки? Чекала підтверджень? Ховалась, як річ у собі? Миру – мир, муру – мур, тільки гроші не пахнуть, і жертви не вартують на захист, якщо вони не голубі.